Шкільні їдальні в Олександрії готують гарячі сніданки та обіди для переселенців. Ще місяць тому тут запроваджували нове шкільне меню, а зараз годують людей, які вимушено залишили свої домівки. Якщо сьогоднішній сніданок взяти, це гречка, котлета, солоні випіки, помідори, чай, пиріжок з капустою. В перший день, наприклад, пюре з тефтелями, там і теж салати де з капусти або буряка. Також випічка щоденно, чи то пиріжок з капустою, чи булочка з родзинками. Намагаються нагодувати гостей поживно і смачно. Продукти передають волонтери та звичайні олександрійці. Котлета, гречка, класика, дуже смачний сніданок. Дякую вам. За допомогу надаєте, за харчування. Переїхали з Бучанського району Київської області. Колись корінними олександрійцями. З початку війни Олександрія дала прихисток вже 11 тисячам переселенців. В закладах освіти влаштували місце не лише для ночівлі, а й для годування людей. Ті люди, які тут знаходяться, ну, вони в важкому психологічному стані. Я дякую олександрійцям, нашим працівникам освіти, да, нашим дівчатам, які працюють в їдальнях, за, знаєте, таку людське ставлення, людську позицію, людську роботу, яку вони зробили для українців в такий важкий час. Сніданки й обіди гості Олександрії отримують за спеціальними талонами. Їх видають у міському управлінні соціального захисту. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, CBN.